Слава Ісусу Христу! Пропоную в цій бесіді подумати про митрополита Шептицького як постать своєї історичної епохи. Роман Марія Олександр Шептицький народився в певному моменті часу і був творенням цього часу. Водночас він був значно більшим – постаттю, що перетинала межі, що існувала і діяла у певній межевості – між державами. Народився в Австрії, жив у Польщі, а мріяв про Україну. Між націями, народжений поляком і католиком, він обрав українців і греко-католицьку віру. Війну між українцями і поляками він сприйняв як глибоку особисту драму, але спромігся у цій драмі залишитися по стороні обраного ним народу. Між століттями перехід від довгого 19-го до трагічного 20-го був не просто межею між століттями. Це була карколомна зміна епох, стилю життя, цінностей. Це була епоха дуже складних життєвих виборів. Він був свідком перелому між традиційним світом і добою урбанізації та технологічної революції. Засвідчив протистояння між вірою і секуляризацією. Опинився між католицизмом і православною релігійною традицією. Своєю поставою і текстами він захистив греко-католицьку церкву не лише від спольщення, але й від зросіщення, чинячи послідовну і впевнену протидію галицьким москвофілам. Можна сказати, що він остаточно українізував греко-католицьку церкву. Це був час новітніх воєн, небачених за масштабами і способами знищення собі подібних. Він, як камертон, перечував наближення Першої світової війни. Буде війна, і всі будуть мимоволі втягнуті в цю війну. Це був початок епохи глибинних соціальних конфліктів та кривавих революцій. Митрополит бачив зростання викликів, спричинених соціальною нерівністю, і дуже болісно на них реагував. Це був час розпаду і формування держав, час зростання націоналізмів і пошуку власних тотожностей. Це був зудар політичного тоталітаризму і лібералізму. Митрополит робив непрості вибори між успадкованим багатством і обраною ним аскетичністю особистих потреб. Але вкрай важким для нього був особистий вибір між прагненням духовного усамітнення і потребою соціальної заангажованості. Постать митрополита Шептицького справді глобальна. З одного боку, вона дуже суголосна усій межевості цієї доби, а з іншого – перегукуються з діяльністю і настроями багатьох видатних європейців. Це помічаємо з його подорожей, особистих контактів, листування. В контексті митрополита Андрея як українця з вибору хочеться згадати ще одну знакову для української історії постать – ерцгерцога і борця за українську справу Вільгельма Габсбурга, відомого як Василь Вишиваний, який також став українцем з вибору. Їхні шляхи перетнулись у Львові. Особисте знайомство і листування витворило між ними глибоку симпатію. Вільгельм Габсбург набув в особі митрополита не лише духовного провідника, однодумця, але й названого батька. Митрополит Андрей належав до плеяди найславетніших діячів ХХ століття. Діячів масштабу Черчилля, Аденауера, Деголя. От тільки йому було ще складніше, оскільки він прийняв на себе турботу про спільноту, яка не мала державного захисту, розвинутої правової та політичної традиції, народ, який його сусіди або не помічали, або помічали лише як перешкоду чи додатковий матеріал для власного розвитку. Він писав про це в листі до своєї похресниці. «Я, викинутий з корабля чернечого життя в бурхливе море світу і праць, для яких слід було би бути святим». У звіті до Святого Престолу він пояснює, митрополит українців є єдиною, найбільш представницькою і найбільш помітною особою цієї нації, яка віками перебуває під гнітом. Українці в Галичині не мали ні уряду, ні службовців, ні заможних людей, ні людей впливових. І за законом, який я назву законом заміщення,
єпископи у нас змушені інколи виконувати функції і здійснювати той вплив, який деінде, звичайно, мають світські провідники нації. Митрополит Андрей вмів прийняти цей тягар. З молодих років, прагнучи усамітнення і спілкування з Богом, він взяв на себе обов'язок суспільного діяча, провідника народу, як би ми сьогодні сказали, публічного інтелектуала. Він не міг собі дозволити займатися лише тим, до чого був покликаний – справами віри. Йому довелося стати для свого народу усім. За влучним висловом Ліліани Гентош, він став найважливішою інституцією українського культурного та суспільного життя, найбільшою українською благодійною установою. Митрополит Шептецький символізує появу нових фігур в українському Русі на зламі століть, коли селянська традиційна нація перетворилася в націю модерну. Свідченням того, що нація набирає нового характеру, є факт, що до неї повертається або ж навертається аристократія. Це вже не попи і хлопи, це люди освіти, культури, політики, контактів. Особливе місце поміж ними займають постаті В'ячеслава Липинського і Андрея Шептицького. Обоє зробили надзвичайно багато для розвитку українського руху. Липинський своїми текстами намагався надати цьому модерному рухові форми, тоді як митрополит Андрей наповнював його змістом. Обоє сприймали Україну в ширшому загальноєвропейському контексті і прагнули поєднати українську традицію з найкращими європейськими практиками. Митрополит ішов всупереч таким модерним політичним тенденціям, як радикалізм чи популізм любого штибу. Він притримувався арістотелевого, невластивого переламній добі погляду, що політика має залишатись моральною. Такий погляд в минулому столітті не був надто поширений. Загалом концепція християнської демократії успіху не досягла. Винятки були раніше поодинокі. Хоча повоєнний проєкт європейського об'єднання також варто було би розцінювати як проєкт, який мав католицьке світоглядне коріння, суголосний поглядами митрополита Шептицького. Згадаємо хоча б знамениту декларацію Шумана 1950 року. Її автор Роберт Шуман, міністр закордонних справ повоєнної Франції, був одним з головних засновників концепції європейської інтеграції. Він був обраний президентом Європейського руху, а згодом – п'ятим президентом Європейської парламентської асамблеї. За свої заслуги в 1960 році Роберт Шуман отримав від парламентської асамблеї звання родоначальника Європи, а 2021 року Папа Франциск відповідним декретом розпочав процес його беатифікації. Важливо також зазначити, що між першими 11 президентами Європарламенту 9 були християнськими демократами. Як успішний приклад, приходить на згадку і постать Вацлава Гавела, виходця з католицької родини. А зокрема його книжка «Сила безсилих», яка також з'явилася у переламні часи. Головна її теза – життя у правді є найсильнішою формою безпосередньої політичної сили. Такою правдою для митрополита Андрея був Христос. Для нього важливою залишалася дилема, як поєднати християнські цінності з національними рухами, зокрема з українськими національними прагненнями. Він писав: «Погрози гвалтами, тероризування, обдурення людей нездійсненними обітницями, накидання силою свого способу поступу мусимо вважати за неморальні і нехристиянські засоби, котрих не лише не вільно нам самим уживати, але на котрі не вільно нам і мовчати». Звідси випливала його критика італійського фашизму, засудження радикальних форм протесту, в тому числі і в українському Русі, заклики до подолання внутрішніх чвар і ворожнечі. Можна своїх прав боронити і своїх прав доходити, але не шляхом ненависті до інших людей. Цими поглядами митрополит часто викликав вогонь на себе. Прикладом такого викликання була реакція митрополита на вбивство 1908 року українським студентом Мирославом Січинським намісника Анджея Потоцького.
Для більшості українців Галичини цей вчинок був виявом патріотизму і героїзму. Митрополит засудив і сам вчинок, і захоплену реакцію на нього української спільноти. Він пояснював, що публічний злочин має бути публічно засуджений, що ненависть і несправедливість у відношенні до ближнього є відступом від традиції і від справжнього християнського патріотизму. Тому що чиста справа потребує чистих рук. Можна уявити, яку хвилю цькувань викликала така постава митрополита. Більшість української преси відреагувала критично. Критика лунала від представників інтелігенції, в тому числі від Михайла Грушевського. Але митрополит свою позицію не змінив. Митрополита часто не сприймали, вважаючи зрадником, як поляки, так і українці. Протягом раннього періоду своєї діяльності він постійно стикався з нерозумінням, з відвертою ворожістю. Проти антипатії, упереджень і відкритої агресії у нього була одна зброя – християнська любов до ближнього і справи Святої Унії, якій він присвятив своє життя. Він був провісником справжнього екуменізму задовго до Другого Ватиканського собору. Лише після російського полону українське суспільство змінило своє ставлення до митрополита, однозначно визнавши його своїм, гідним і відважним пастирем свого народу. Митрополит Андрей промовляв в церкві із позиції віри. Але його вплив виходив поза межі вірян, знаходив відгук серед тих представників інших релігій, агностиків чи атеїстів, для яких мораль і правда – мали значення. Можна помітити суголосність постаті митрополита Андрея з іншими харизматичними лідерами минулого століття, зокрема, з Нельсоном Манделою та його книгою «Довгий шлях до свободи». Після 27-річного ув'язнення Мандела залишився стійким прихильником мирного опору і моральної політики. У цьому ж ряді Махатма Ганді, який оголосив голодування до смерті, щоби припинити масове кровопролиття між мусульманами та індусами. Серед цих лідерів і Мартін Лютер Кінг, який проголошував політику ненасильства у боротьбі проти расизму. Ці особистості довели, що такий шлях моралі і миру може привести до перемоги. В міжвоєнний період слово митрополита Андрея лунало проти большевизму, комунізму, фашизму, було виявом несприйняття насилля і терору. Коли європейські політичні і церковні лідери не наважувалися публічно засудити большевиків і Сталіна за створення штучного голодомору і фізичне винищення українського народу, очолений митрополитом Андреєм єпископат опублікував відкрите звернення «Україна в передсмертних судорогах», яке розійшлося по всій Західній Європі. Одним із перших він почав писати листи про винищення єврейського населення на теренах України, зокрема до папи Пія XII. Він оприлюднив своє послання «Не убий» і разом з братом взявся за справу порятунку. Під його проводом священики, монашество, миряни здійснювали акції з порятунку галицьких євреїв в умовах нацистської окупації з безпосереднім ризиком щодо власної безпеки і життя. В охопленій війною Європі не було аж так багато прикладів, коли церква чи політичні еліти відкрито ставали на захист євреїв. Варто згадати мужню поставу проводу Болгарської православної церкви. Уряд Болгарії, союзниці Німеччини в Другій світовій війні, став слухняним виконавцем нацистських розпоряджень про знищення єврейського населення. Лише кілька осіб висловили відкрите засудження та встали на захист жертв. Серед них був юрист і політичний діяч Димитр Пешев, екзарх Стефан, а також митрополит Пловдівський, пізніше патріарх Кирило. Патріарх Кирило заявив, що у разі вивезення єврейського населення потягами він особисто ляже на рейки. Йому вдалося переконати болгарського царя Бориса ІІ та зупинити видачу болгарських євреїв німцям. Такі духовні лідери, як патріарх Кирило та митрополит Андрей, ставали особистими прикладами для священників та співгромадян. Зуміли врятувати велику кількість життів,
стали праведниками народів світу. В епоху панування тотальних страхів митрополит Андрей не боявся. І це дуже важливий знак для нас. Він не боявся принизитись, якщо цього вимагала справа доведення правди або захисту своєї пастви. Не боявся спілкуватись з усіма, навіть з ворогами і супротивниками. Не боявся називати речі своїми іменами – фашистів – популістами, терористів – людьми без християнської моралі. Не боявся закликати до миру і порозуміння в часи найгостріших конфронтацій. Живучи і діючи в епоху історичних зламів, він не був застрахований від помилок. Та й сам не вважав себе непомильним. Але його мотивацією завжди залишалася вірність правді, співчуття до людини і захист дорученого йому народу. Він був втіленням емпатії. У цьому його постать перегукується з героєм повісті Альбера Камю, доктором Ріє. В умовах безжальної духовної, політичної, соціальної епідемії він не мудрував лукаво, не ховався від викликів, не займався посуджуванням ближніх своїх, але простягав руку допомоги і підтримки з любов'ю і співчуттям до людини як такої. Маючи тверді й незмінні переконання, митрополит був спроможний не засуджувати людей з іншими поглядами, але віддавати їм належне – підтримувати, допомагати, в тому числі матеріально. Він прийняв особливу й непопулярну місію – примирювача всередині нації. Ця його роль показалася, наприклад, у дискусії навколо особи Івана Франка, коли частина галицьких діячів та преси виступила з гаслами «викорінити радикалів і соціалістів», які погано впливають на молодь та навіть, цитую, є співвідповідальними за моральну і фізичну руїну України. До таких радикалів Осип Назарук, наприклад, зараховував Шевченка, Грушевського, Драгоманова, Франка. Дискусія щодо постаті Франка була особливо запеклою. Вона втягнула в себе українські громади по обох сторонах Атлантики. І тут митрополит Шептицький не мовчав. Він добре розумів неминуще значення таких постатей для майбутнього українського народу. І тому встав на захист Франка, якого шанував за його виняткові таланти та працю. Його особиста постава змінювала загальноцерковне сприйняття Франка, який кінцево таки зайняв належне йому місце в українському пантеоні. Про Андрея Шептицького немало написано. Його життя перед нами, як відкрита книга. І все одно, ми не можемо пірнути настільки глибоко, щоб пізнати неосяжність його особистості. Він пішов не звичайною, а високою дорогою, як писав про молодого Шептицького отець Генрік Скшинський. Він мав своє власне кантіанське «зоряно небо наді мною і моральний закон у мені». Цим абсолютним моральним законом для митрополита було християнство. А цим зоряним небом стала постійна дієва турбота про виховання майбутніх провідників, про створення українських закладів освіти і мережу інституцій культури. Візіонер Шептицький розумів, що для нової Європи потрібне нове покоління, і тому боровся за появу Українського університету у Львові. Його постать, його шляхетна тінь була надзвичайно важлива для нашої церкви в повоєнний період. Під цією тінню не ламалися духом репресовані священники та їхні віряни. В цьому дусі вистояло підпілля УГКЦ. В дусі свого наставника патріарх Йосиф Сліпий витримав заслання, а по поверненні до Риму першим своїм декретом заснував університет, втілюючи мрію митрополита Шептицького. Митрополит Андрей перетворив державну церкву австрійського періоду в церкву суспільну. І це вже не зворотнє. Він запропонував українській церкві та суспільству нову соціальну доктрину, засновану на повазі до людської гідності, на плеканні солідарності, довіряти людям і дозволяти їм самим приймати рішення. Ті, що були на Майдані, можуть підтвердити на власному досвіді. Це були головні принципи Революції Гідності.
З початком теперішньої війни цей дух розлився по всій Україні. Тому можна сміливо сказати, що солідарність українського суспільства суголосна думці Андрея Шептицького. Те, що ми маємо у своєму національному родоводі таку постать – справжнє благословення. Андрей Шептицький відображає наше уявлення про кращу Європу, засновану на християнських цінностях, бо ці цінності універсальні. Через нас, сьогоднішніх, ми намагаємося допомогти Європі це пригадати. Сьогодні більше, як будь-коли, нам потрібні харизматичні приклади. Тому й важливо вслухатися у те, що нам промовляє митрополит Андрей Шептицький. Аристократ з роду, інтелектуал з виховання, християнин з переконання, українець з вибору, святий.